Кольчуга – українська автоматизована станція радіотехнічної розвідки за способом дії пасивний радар. Завдяки відсутності активних випромінювань, Кольчуга не може бути виявлена засобами радіоелектронної розвідки. Станцію виробляв донецький завод «Топаз», але з початку російсько-української війни у 2014 році виробництво було перенесено до іншого заводу. Радіус дії 600 км у глибині території, 150 км по фронту. Для повітряних цілей на висоті до 10 км радіус дії території становить до 800 км.